Прилетіло 4 міни по автомобілю. Перший ззаді Хаммера, другий спереді полив перед нами прямо дерево. Водій зупинився, питає, чи все нормально, що робити. Всі хором кричать, їй далі. Він каже, там дерево лежить. Та пофіг, каже, лети. І потім ще дві теж в догонку нам прилетіли. Не знаю, як, чим коригуються наші притинники, але доволі таки вміло опрацьовують також по цілі. Насамперед наша робота полягає в тому, щоб по команді нашого командира, який вибирає ціль, швидко навестись, підготувати міну і вразити противника максимально ефективно. Для цього потрібно правильно навестись, швидко, і відпрацювати по цілі. Раз різна кількість цілей, але які дають, стараємося максимально ефективно відпрацювати. А який характер цілий зазвичай? Є підери підносять БК, потрібно швиденько помішати їм. Або десь переміщаються просто маленькими окремими групами. На невеликій якійсь відстані, можливо, де артилерії немає сенсу спрацювати, працюємо. Десь в укритті, можливо, потрібно викорити їх звідти. Також звертають за динаметки. Ну, наш побратим такий, мені здається, трофейний вистріл був. Закинув міну прямо в нору до підрів, вразив ще 4 підрівських бійця і одразу 17 цілей, 17 піхотинців. Постріл! Ух ти! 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 Ух ти!